Проти Дональда Трампа висунули звинувачення у кримінальній справі щодо передачі хабара перед президентськими виборами 2016 року, повідомляють американські ЗМІ. 45-й президент США звинувачений у 30 епізодах у зв'язку із шахрайством у бізнесі в рамках звинувачень, винесених у середу великим журі в Нью-Йорку. Окрім того, колишнього президента США звинувачують у тому, що напередодні виборів він заплатив за мовчання порноакторці, з якою у нього, за її твердженням, був сексуальний зв'язок на початку нульових. Трамп це заперечує та називає переслідуванням політичним переслідуванням. За даними «Нью-Йорк Таймс», деталі звинувачення будуть опубліковані протягом кількох днів за рішенням районного прокурора округу Манхеттен. Це вперше в історії США, коли нинішній або колишній президент зазнають кримінального звинувачення. Тиждень тому на заклик Трампа на протести в Нью-Йорку вийшли 40 людей. У четвер Конгрес США пішов на двотижневу весняну перерву, що виключає можливість виклик прокурора на допити до Конгресу з боку представників Республіканської партії. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, експерт із питань міжнародної безпеки, приєднується до нашого ефіру зараз. Олексію, я вітаю вас. Вітаю вас. Пане Олексію, от ситуація із Трампом, ситуація непересічна, особлива для Америки, ну така драматична, навіть, я би сказав, ну, не знаю, кіношна значною мірою, так? Ну, от прям справжня драма. А Трамп уміє підтримувати драму, недарма у нього такий телевізійний, кінематографічний досвід за плечима. Врешті-решт саме на таких шоу-бізнесових прийомах і бізнес його будувався значною мірою, і політична кар'єра. Але от зараз це все розвивається фактично уже в рамках нової передвиборчої, нового передвиборчого етапу. Які це матиме наслідки? Ну, схоже на те, що все ж таки Трамп набрид більшості американських еліт, і все ж таки вирішено, ну, це неподобство якимось чином прибирати з американської політики. В нього є, звичайно, прихильники, їх немало, але цих прихильників може переключити на себе інші кандидати, ну, такі як ДеСантіс. А Трамп, ну, він, його постійне шоу, воно вже перетворюється на реаліті-шоу і дуже схоже на те, що Сполучені Штати будуть спостерігати, як дійсно уперше в історії Сполучених Штатів президент буде звинувачений за кримінальними статтями і, можливо, позбавленою волі, тому що там багато чого проблемного є. Ну і, звичайно, це важливо. Це не означає, що лінія MAGA, Make America Great Again, от вся ця риторика ізоляціонізму і зневаги до міжнародних зобов'язань Сполучених Штатів і ксенофобії, певне, вона все одно буде, тут, ну, це об'єктивно того, що є у Сполучених Штатах, є люди, які налаштовані на те, що треба вирішувати внутрішні проблеми і не звертати увагу на зовнішній світ. Але все ж таки настільки скандальної персони, схоже, в Сполучених Штатах вже не буде. Настільки проблематичною навіть з точки зору того, чи не є він російським агентом. Навіть, ну, все ж таки це вже занадто. Занадто багато було підозр, що Трамп дуже залежить від зовнішніх впливів. Олексію, а скажіть, будь ласка, ось зараз про це йшлося у повідомленні. 40 людей вийшли на заклик Трампа в Нью-Йорку на протест. У Флориді і того менше. Тобто зовсім не чисельним. Так, хтось був, але це була така не дуже велика підтримка. Ми пам'ятаємо не такі давні, от 6 січня ті епізоди, так, і ще картинки зараз навіть, от відео, мабуть, у вас постають у пам'яті, теж штурму Капітолія свого часу на заклик Трампа. Так, це абсолютно різні історії. Це по-різному виглядає. Тоді людей було більше, тоді цей запал такий енергійний, екстремістський, можливо, навіть трішки, може, з відстані
виглядати так, а він був набагато вищим. Це свідчить про що? Що Трамп набрид не тільки елітам, а ще і просто звичайним людям? Чи, ну, зараз я, можливо, з надією певною скажу от наступний висновок, але, можливо, ну, нинішня сторінка історії світу, можливо, війна, можливо, виклики безпекові, які стоять зараз перед цілою планетою, вони закривають ось цю політичну сторінку демагогії, от просто шоу-бізнесу, просто такої якоїсь, ну, гри на публіку, яка не має під собою реальної політичної ваги і не має реального бачення розвитку ситуації. Ну, я не сказав би, що популізм як феномен зникає, все ж таки схоже на те, що просто змінюється через технології, змінюється сама політика, і виходить так, що шоу і політика, вони об'єднуються в одному процесі, політика стає відкритою, і увага людей стає, суспільство стає тотальною через завдяки новим технологіям, і тут є такий новий феномен. Але якщо говорити про простий популізм, коли людина приходить і говорить, що я до завтра, там, як Трамп говорить, за добу вирішу проблему російсько-української війни, ну, можливо, це відходить, тому що потрібні все ж таки більш системні рішення. Те, що за Трампа вже менше виходить, я думаю, це і одна обставина, те, що популізм, як такий у чистому вигляді, він не цікавий, потрібні більш системні рішення, і виборці очікують більш змістовних політиків, які говорять, як вони це зроблять, а не тільки, що вони зроблять. Ну, а інше, все ж таки, республіканська партія зуміла дати певну альтернативу, знайшла у середині себе політиків, які, ну, можуть переключити на себе цей електорат. Угу. Чи можна стверджувати, що от із можливим відходом Трампа, а я роблю із ваших слів висновок, що дійсно от нинішня ситуація і всі ці кримінальні справи і висновок суду можуть вести до виключення його із політичної боротьби, що американська політика стане більш передбачуваною і взаємини між республіканцями, демократами стануть більш плановими, так би мовити, і республіканці стануть більш схожими на себе колишніх? Ну, таке може бути, але все виглядає дуже складним, тому що і Сполучені Штати, і багато інших країн зараз знаходяться на великому переламі, і якщо послухати людей, які не люблять демократів, і послухати людей, які не люблять республіканців, там, ну, таке відчуття, що там прірва ідеологічна, і вона повторює трошки старі розколи між соціалістами і або навіть комуністами і капіталістами. Я не думаю, що так вже просто ми побачимо, і напевно ми вже не побачимо класичної Америки, класичної от рейганівської Америки, але добре те, що рейганівська лінія в республіканській партії, вона жива, вона створює певні тренди, і ця частина все ж таки залишається частиною американської політики.